Ще на минулому тижні здавалося, домовленість про створення ремонтного хабу майже в кишені. Принаймні, міністри оборони Німеччини та Польщі запевняли, проблеми є, але вони встигнуть ухвалити рішення до саміту НАТО у Вільнюсі. Переговори тривають, вони інтенсивні, складні, є багато технічних питань, але ми домовилися, що рішення має бути знайдено негайно. Утім, у перший день зустрічі лідерів Альянсу німецькі ЗМІ раптом повідомили, нічого не вийшло, офіційний Берлін шукає інші варіанти. Згодом цю інформацію підтвердили і представники німецького міністерства оборони. Вперше про плани побудувати такий хаб союзники повідомили ще у квітні на засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Міністри оборони Німеччини, Польщі та України навіть підписали відповідний меморандум. Планувалося, що танки «Леопард» з українського фронту ремонтуватимуть поляки, а платитимуть за ці послуги німці. Чому провалилися переговори, Берлін та Варшава офіційно не коментують. Утім, німецькі ЗМІ пишуть, причина в грошах. Поляки начебто сильно завищили ціни. Так, наприклад, за первинну діагностику танків польські зброярі запросили 100 тисяч євро. Тоді як в Німеччині подібна послуга обійшлася б у рази дешевше – 12 тисяч. Ще одна проблема – гарантія ремонту броні. Поляки відмовилися її надавати, а німців це не влаштовує. У польської сторони інша версія – звинувачення у завищеному прейскуранті там категорично відкидають. Мовляв, рихтувати танки з України готові за ринковими цінами хоч зараз, але бракує потрібних запчастин. Їх не поставляють німці. Скільки леопардів, що стоять на озброєнні ЗСУ, наразі потребують ремонту, точно невідомо. Утім, українські експерти кажуть, ситуація не критична. Якщо говорити цей от скандал, який там існує в медійному полі, стосується Німеччини та Польщі, там треба деталізувати, що мова саме про ремонт танків типів «Леопард 2А5», «Леопард 2А6», які, ну, тут навіть складно тепер сказати, чи на жаль, чи на щастя, займають, ну, не дуже велику частку тому, що було поставлено в рамках танкової коаліції. Відповідно, ну, сам факт того, що Польща там намагається попросити сильно великий прайс у Німеччини, а Німеччина, відповідно, не погоджується, ну, він поки що на наші якісь там спроможності не впливає. Тим більше, що німці вже підшукали запасні варіанти. Розглядають два – ремонтувати бронетехніку в Німеччині або в Литві. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.